Священники Української православної церкви Московського патріархату зобов'язали до кінця березня покинути територію Києво-Печерської лаври. Попри заяви про те, що виселятися чинці московської церкви не збираються, представники УПЦ активно пакують своє майно. На території обителі можна помітити чимало в куди складають різноманітні речі від провіанту до церковної оздоби. Але митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент на камеру заявив, що ніхто нікуди не збирається йти. Процес, який відбувається на території, він охарактеризував як звичайне життя. Також Ще говорить, що в їхніх планах продовжувати молитися і звершувати богослужіння. Про те, що ченці московської церкви таки почали вислання з лави, заявив міністр культури та інформації Олександр Ткаченко. За його словами, зараз працює міжвідомча комісія, яка має зафіксувати стан збереження нерухомого і рухомого майна, музейних експонатів та всього іншого, що було в користуванні УПЦ МП.